Вітаю всіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. Ми продовжуємо нашу рубрику «Соціальний захист». Сьогодні гостем студії є начальник служби у справах дітей Калузької міської ради Леся Дзунза. Пані Лесі, вітаю вас у нашій студії. І насамперед, служба у справах дітей. Коли створена ця структура, з якою метою, ну, напевно, щоб захищати дітей, трошки про початки вашої роботи і основні завдання. Вітаю всіх телеглядачів, дякую, що запросили на телебачення. Ну так, коротенько, служба у справах дітей створена у 2004 році, я прийшла на роботу у 2006 році, де робота служби вже була частково запущена. Потім до служби доєдналися більше напрямків і питань, це, зокрема, соціальний захист та захист прав дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На сьогоднішній день служба покликана захищати права дітей, якщо одним реченням чи одним словом. В тому числі дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Я можу сказати, що акцент робимо, звичайно, на дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Це своєчасне виявлення таких дітей. Це своєчасне взяття на облік таких дітей і своєчасне отримання всіх соціальних виплат, коли дитина залишається, скажімо так, без батьків. Призначення опіки сюди входить, чи влаштування дитини в інтернатний заклад. Хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас тільки одна дитина перебуває в інтернатному закладі, дитина-сирота, позбавлена батьківського піклування. Бабуся, ну якщо вже так конкретніше, то бабуся її захворіла і не може виконувати обов'язки опікуна, а одинока мати померла у свій час. Наразі шукаємо родичів, які могли б взяти її під опіку. Якщо на обліку таких дітей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування у службі справах дітей, 81 дитина станом на сьогоднішній день, то, як бачимо, одна дитина всього перебуває в інтернатних закладах. Це означає, що служба приклала всіх зусиль для того, щоб діти такої категорії виховувалися в сімейному оточенні або в сімейних, як тепер модно говорити, сімейних формах влаштування. Це опіка, піклування в нас в основному. 80% дітей знаходяться з цієї категорії. Прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. Ми можемо похвалитися, що в Калуші функціонує два дитячі будинки сімейного типу, досить успішно функціонують, в яких виховується 14 дітей такої категорії та 4 прийомні сім'ї, де виховуються 4 дитини вище згаданої категорії. Слідуюча категорія дітей, з якою ми працюємо і з якою найважче працювати із їхніми сім'ями, це діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. За тією категорією, що батьки ухиляються від виконання своїх батьківських обов'язків або до дітей застосовувалося насильство. Таких сімей у нас 17 на обліку і в них виховується 35 дітей. Надзвичайно складна категорія, звичайно, що, можливо, це не зовсім, скажімо, така об'єктивна картина, 35 дітей в 17 сімей, але ми беремо на облік уже, ну, вже такі край сім'ї, яким потрібна наша допомога і наш захист. І саме цим дітям потрібна наша допомога. Тому що оскільки батьки ухиляються від виконання своїх обов'язків, то з ними надзвичайно важко, повірте, працювати. Наші настанови, наші прохання і будь-які, скажімо, рекомендації вони практично не хочуть виконувати або різними відговорками. Попасти в цю сім'ю також дуже складно, вони не хочуть співпрацювати з службами, однак від цього страждають тільки діти. Про цю категорію взагалі можна говорити дуже багато і, можливо, це тема і якоїсь окремої передачі. Так.
Але взагалі, я перепрошую, перебуваю. Як ви дізнаєтеся, звідки що сім'я в складних життєвих обставинах? Дитина сама звертається, чи це різні джерела, чи сусіди, чи це родичі? Є різні джерела, будь-який суб'єкт соціальної роботи, чи служба, чи центр, будь-який, скажімо, громадянин небайдужий міста Калуша, будь-яка служба, організація, управління може зателефонувати, чи надіслати листа, чи прийти особисто в службу у справах дітей і повідомити про ту чи іншу сім'ю, яка, скажімо, на їхній погляд неадекватно поводиться. І тоді служба у справах дітей спільно з Центром соціальних служб проводить перевірку, чи підтверджуються факти. Звичайно, є різні моменти. Є моменти і такі, коли сусіди сваряться один з одним і один на одного починають розказувати, або, як то в нас кажуть, капати, що діти нечемні, і мама не виконує обов'язки чи тато, і треба з ними щось робити. Є і такі моменти. Але в більшості випадків інформація підтверджується. І це дуже добре, що небайдужих громадян, небайдужих людей у нас більше. І я з проханням зараз звертаюся до телеглядачів, якщо вам відомо про якісь сім'ї, де батьки зловживають алкогольними напоями, жорстоко поводяться до дітей, на ваш погляд, не виконують батьківські обов'язки, обмежують дитину у прогулянках, чи ви чуєте за стіни там якісь крики незрозумілі. Про це повідомляти службу у справах дітей. Пані Лесю, категорія дітей, про яку ми не згадали, а яка є, напевно, найбільш незахищеною, це, пам'ятаємо, ще не так давно і в Калуші було таке явище, це діти вулиці, безпритульні діти, чи на сьогодні в нашому місті таке є. Нещодавно в центральних засобах масової інформації довелося почути цифру, що на даний час в Україні близько понад 80 тисяч дітей, які живуть на вулиці, як в нашому місті. У нашому місті, скажімо, ситуація більш-менш позитивна, скажімо, в цьому тобто напрямку. Немає таких безпритульні діти, я хочу наголосити, що безпритульні діти, чи це діти, які не мають постійного місця проживання. Вони час від часу мігрують, міняють місце проживання і не мають, ніде не зареєстровані. Батьки їх, скажімо, невідомо, який ведуть спосіб, аморальний спосіб життя, і ці діти бродягують. У нас немає зафіксовано таких фактів, що діти бродягують або не мають постійного місця проживання. Немає. Офіційно, ніхто ніколи не звертався з таким уже на протязі кількох років. Усі діти у нас, навіть у цих складних життєвих обставинах, вони мають житло, вони мають батьків. Інше питання, що ці батьки, можливо, в деякій мірі не виконують свої обов'язки по доглядності цих дітей. Тобто, швидше цих дітей можна назвати бездоглядними, але ні в якому разі не безпритульними. У Калуші ця ситуація, скажімо, позитивна, і я думаю, що це залежить від нас, кожного громадянина, щоб таких дітей у нас не було. Також повідомляти будь-які факти. Якщо ми бачимо ситуацію, що під церквою там просять, то також повідомляти можна міліцію, службу. Але ми виїжджали на кілька таких викликів і проводимо рейди. В релігійні такі дні, коли правиться в церкві, ми зазвичай можемо пройтися, подивитися, в основному це ромської національності або особи, які приїхали із Закарпатської області. Можна їх видворити за межі Калуша. Яким чином? Навіщо? Що вони все одно будуть цим займатися, напевно, тільки в іншому місці? Я не думаю, що якщо би з кожного міста їх відправили туди, де б вони мали проживати, то вони би цим не займалися. Ми бачимо, що зазвичай це в основному аферисти, які працюють на якогось, скажімо, як назвати ту людину, господаря, який їх туди направляє. І коли ми кидаємо милостиню, це добре, що є люди небайдужі, коли кидаємо милостиню, але це шахрайство вже іноді переходить всякі межі, що ці гроші навіть не йдуть на ту дитину, яку мама тримає на руках і ніби просить. Лесю, вона практично віддає їх зразу. Найчастіше такі випадки на вокзалах. Всі знаємо, сідаємо маршрутку і заходять люди.
ну, є на вокзалах, але в нас чогось спостерігається більше біля церкви. Або на базарі іноді можна побачити. На вокзалах інколи проходить, ну, можливо, в автобуси заходять. Ну, так на вокзалі наші райди не фіксували таких фактів. Це тішить те, що це не наші діти. Ми навіть забирали у притулок цих дітей, встановлювали особи, бо вони не хочуть навіть казати, хто вони і звідки іноді. Або зразу швиденько збираються і йдуть геть. Ну, хоча не наші діти, чужих дітей не буває. Було б добре, якби взагалі такого явища не так. було. Звичайно. Це наша спільна робота, так. І ми маємо, звичайно, і виясняти, і за цю дитину, але питаємося, чи дійсно хвора. Бо мама показала якусь довідку, коли біля церкви бачимо цю дитину. Однак мама нічого не може показати. Мама швиденько збирає всі, би її нікуди не забрали і нічого не виясняли. І таким чином уникає будь-якої відповідальності. А втягування дітей в жебракування – це вже стаття? Відповідальність. Це є втягування дітей в жебракування, навіть і маленької. Пані Леся, а от ті цифри, що ви на початку називали стосовно дітей у складних життєвих обставинах і дітей-сиріт чи позбавлених батьківського піклування, от якщо послідкувати тенденцію, скажімо, ви в цій службі з 2006 року, ситуація покращується чи погіршується? Більше таких дітей обділених? Чи все-таки якось вдається покращити? І ми пам'ятаємо, попередній президент, навіть перед ним ще один, Віктор Ющенко, став президентом, і було модне таке заклик такий, щоб створювати прийомні сім'ї, будинки сімейного типу, щоб діти не залишалися, жодна дитина не залишалася без опіки чи без піклування. Чи цей заклик отримав такий поштовх і чи такий ефект він оправдався? Моя особа, є різні думки, різняться з цього приводу навіть створення дитячих будинків сімейного типу чи прийомних сімей. Є різні думки. І навіть серед моїх начальників, скажімо, з інших районів, у них також різні думки. Я скажу за себе, все-таки це я бачу тенденцію до покращення, і що дітям дійсно краще навіть в цих дитячих будинках сімейного типу, прийомних сім'ях, ніж в інтернатних закладах, що би мені не говорили. Однак ми знаємо, як вирвати дитину з інтернатного закладу. Кожен заклад бореться за кількість дітей і за те, щоб їхні штати не скорочували. Вирвати дитину звідти сироту надзвичайно важко. Тому і для наших усиновлювачів, кандидатів усиновлювачів, також тяжко знайти дитину. Якщо враховувати ще й те, що вони хочуть тільки маленьких дітей. Ми бачимо, що в місті Калуші створено два дитячі будинки сімейного типу. Вони себе оправдали. Також калузькі діти виховуються в тих дитячих будинках сімейного типу. Оскільки не було родичів, бажаючих взяти цих дітей під опіку, це взяли, скажімо, посторонні особи, які пройшли навчання, з якими працювали психологи, і які відповідають тим, скажімо, психологічним даним, що можуть працювати з дітьми. А могли ці діти, всі 14 дітей, зараз перебувати в інтернатах. Однак вони знайшли сім'ю, і їм там краще. Все-таки, що 10 дітей чи 9 дітей – це не 100 і не 80, як у інтернатних закладах. І це дійсно, нехай там трохи більше дітей, скажімо, до 10 дітей дитячий будинок сімейного типу передбачає, але це все-таки сімейне оточення, і вони між собою дружать, вони називають братами і сестрами себе, прийомного батька називають татом, чи прийомну маму – мамою, і все це все-таки сім'я, що би то не говорили. Однак на Західній Україні є тенденція більше до опіки піклування. На Східній Україні більше прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Звичайно, що ми вивчаємо всіх опікунів, вивчаємо прийомних батьків перед тим, як давати їм дітей. Перед тим вони пробують спілкуватися, щоб встановити контакт, але все одно іноді, і в нас є такі випадки в Калуші, одиничні випадки. 3 роки назад ми скасували одну прийомну сім'ю, де, на жаль, батьки не виконали свою місію і не могли замінити дітям батьків. Це прикро, але, на жаль, передбачити все неможливо. Незважаючи на те, що ми працюємо, і психологи працюють з цими батьками,
Передбачити їхні наступні кроки, як вони будуть поводитися з цими дітьми, це складно. Але ми вчасно забрали цих дітей. Діти зараз себе почувають в дитячому будинку сімейного типу добре. Вони задоволені, вони вже адаптувалися. Уже протягом 3 років вони там проживають. І коли послухати на Східній Україні, то там гірша ситуація. Там ми чуємо, що і прийомний батько і задушив дитину, прийомна мама вбила дитину або била їх так постійно до синяків, і якимось чином не бачили і аналогічні служби, і сусіди, скажімо. Тому черговий раз треба викорінювати байдужість з наших сердець і повідомляти про будь-які факти. Щодо тенденції до категорії цих дітей. З 2006 року тенденція чуть-чуть покращила. Скажімо, ми йдемо на тому самому рівні. Ні збільшується, ні зменшується. Але якщо взяти вже так скрупульозно до однієї дитини, то якщо десь приблизно 110-112 було дітей у 2006 році, то на сьогоднішній день 81 дитина. Такої дитина-сирота, дитина позбавлена батьківського піклування. І так в цих межах тримається 90 якогось року, 99, 98, 81, 86. Тобто тенденції до збільшення такої категорії дітей у Калуші не проглядається, однак бачимо, що вона тримається на тому рівні. Тобто все-таки ситуація є така, що діти залишаються навіть при живих батьках з сиротами. Тобто батьки не виконують свої обов'язки, позбавляємо їх батьківських прав таким чином. Маємо таку картину досить нетішну. Нещодавно відзначили ми Міжнародний день захисту дітей. Пані Лесю, з вашого такого багатого досвіду, ви вже трошки це питання розкрили, звичайно. Що можна ще додати, які права дітей все-таки найчастіше порушуються і не тільки певних категорій населення, певних категорій дітей? Ну, всі ми знаємо, що 1 червня був День захисту прав дітей. І склалося так, що всі заходи, які були заплановані, на жаль, провести не вдалося. Не тільки із-за погоди невдалої, а й через те, що в Україні була оголошена жалоба. На Прикарпатті. Так, в тому числі, та в основному на Прикарпатті загинули прикарпатці. І найперше би хотілося, щоб діти жили під мирним небом і вони не страждали від будь-якої війни. Оголошена вона чи не оголошена. Але я хочу сказати, що, на жаль, на превеликий жаль, от День захисту прав дітей, а в основному служба у справах дітей, приходиться захищати цих дітей в основному, в більшості від їх же батьків. Як це не прикро і не дивно звучить, але все-таки в тому, що страждає дитина, чи навіть жорстоке відношення до дитини, чи навіть коли батьки ухиляються від виконання своїх батьківських обов'язків. Це ж економічне насильство є в нас випадки, коли дітям не дають кишенькові грошей, або ж взагалі діти можуть бути цілий день на вулиці, мама з татом навіть не поцікавиться, їла ця дитина чи не їла. Це відноситься до економічного насильства. Від батьків треба захищати в більшості. Навіть є випадки, коли оцей необдуманий продаж квартир, це теж батьки, десь дорослі батьки продають квартиру, а потім та дитина виростає і немає де жити. Це також іде захист, служба у справах дітей десь захищає цих дітей. Дуже багато тепер моментів, коли у нас розширилися, скажімо, повноваження по захисту прав дітей, на суд нас запрошують з приводу, коли квартира під іпотекою і дітей виселяють, бо батьки не спроможні сплачувати. Ну також десь в деякій мірі батьки не обрахували, не подумали, чи можуть вони дати собі раду з цим іпотечним кредитом, чи будь-якого виду кредиту. Зараз залучають на ці справи службу у справах дітей. Однак це, можливо, також тема нашої наступної може бути передачі. Повірте, судитися із банками надзвичайно тяжко, навіть незважаючи на те, що там є діти маленькі.
Пані Лесю, і давайте на завершення торкнемося питання про ситуацію, тенденцію із оздоровленням дітей цього року. Ну, не тільки ви займаєтеся, не стільки ви, напевно, цим питанням займаєтеся, є інші структури, але все-таки те, що стосується вашої компетенції. Так, справді, оздоровленням більше займається управління справи сім'ї, молоді, фізкультури та спорту і управління освіти. Так, вони, це більше їхня компетенція, але ми є дотичні до цього напрямку роботи, ми не байдужі і в основному ми несемо відповідальність за оздоровлення дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування і також за тих дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах і перебувають у нас на обліку. Тобто ми стараємося, співпрацюємо з освітою, з управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту, щоб ці діти 100% були принаймні хоч в якомусь таборі оздоровлені. Контролюємо кожну дитину. І ви знаєте, якщо по відношенню до дітей-сиріт, то прикро, коли пропонуєш путівку в якийсь досить непоганий табір стаціонарний, я не говорю про пришкільний табір, і опікуни відмовляються, і діти відмовляються, не хочуть їхати, починаєш їх умовляти, вговорювати. А категорія дітей в складних життєвих обставинах, вони взагалі не знають, що таке оздоровлення. І вони більше часу проводять на вулиці, можна сказати, це десь вуличні діти, оскільки батькам байдуже, де їхні діти і чим вони займаються. І вони вважають, що на вулиці їм набагато краще, ніж в будь-якому стаціонарному таборі. А батькам, коли спілкуєшся з батьками, та добре, наїде, але ця мама чи тато, який ухиляється від виконання своїх обов'язків, вже не має такого впливу на дитину. Минулого року оздоровили всіх дітей-сиріт. Цього року як? Не знаю. Насильно, напевно, не можна оздоровити. Насильно ні в якому разі. Ви сказали, разі, що багато хто не хоче і їм краще на вулиці. Вони не знають, що таке оздоровлення. Ви проводимо, сказали. Є працю... Це не їхня вина, що вони не знають, що таке оздоровлення. Так, це не їхня як вина. Можна це виправити, щоб працювати, переконати дитину? Тільки працювати в індивідуальному спілкуванні. З батьками індивідуально працювати, працюють психологи, соціальні працівники, працівники нашої служби. У управлінні освіти, ми знаємо, є і психологи, і соціальні педагоги. Всі спільно працюємо і вдається з тяжким трудом відправити ту чи іншу. Звичайно, що добровільно, ніхто ж там не буде одяг їм збирати насильно і направляти. Але приходиться довго уговорювати. Просити, переконувати, показувати фотографії, дивитися, як дітям було там добре. А там були такі конкурси. Дивно, напевне, бо діти з благополучних сімей з задоволенням їдуть будь-який табір. А оцих дітей дуже і складно залучити. І ці путівки безкоштовні, так? І ці путівки, так, безкоштовні, звичайно. Ну, зараз прикрий випадок був. В Одесу відмовилися і родичі, і дитина їхати в зв'язку із політичною, скажімо, ситуацією. Хоча з області троє дітей поїхали, а наша дитина відмовилась молоду гвардію. Ну це також ми не можемо, як ви кажете, насильно, правда? Не дай Бог щось, і хто буде за це відповідати. Пані Леся, вам дякую, що погодилися на участь у нашій передачі. Сподіваюся, що ще не одна така передача вийде про роботу служби у справах дітей. Вам, шановні краяни, нагадаю, що Леся Дзунза, начальник служби у справах дітей Калуської міської ради, була гостем нашої студії і розповідала про роботу своєї служби, основні завдання і напрямки діяльності. Темою нашої наступної передачі буде позбавлення батьківських прав і роль у цій непростій справі служби у справах дітей. Я вам хочу подякувати за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, любіть їх, не будьте їхніми ворогами. Дякую вам ще раз за увагу. На все добре.